Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися ще одним святковим рецептом – салату. Кому цікаво, заходьте на канал. На каналі є дуже багато святкових рецептів та закусок. Для цього рецепту нам потрібно шинка або інше копчене м'ясо 280-300 грам, 5-6 невеликих картоплин, 4 варені яйця, огірочки 250 грам, пекінська капуста 200 грам, також 200 грам кураги. Також потрібен майонез, по смаку беріть. У нас майонез домашній. Кому цікаво, заходьте на канал, дивіться рецепт домашнього майонезу. Рецепт такий, що завжди виходить, там я даю корисні поради. Огірок я буду нарізати невеликими шматочками, такими кубиками. Шинку також невеликими кубиками. Капусточку також дрібно нарізати. Курагу потрібно дрібненько накришити. Далі потрібно жовтки відділити від білка. Білки сюди, а жовтки дрібно так розтерти. Так? Так. Білки будуть для прикраси. Картоплю я буду натирати на велику терку. Білок також натираю на велику терку. Далі я буду формувати салат. Кусочок пергаменту змащую олійкою. Це я змащую для того, щоб він не прилип до пергаменту. Так. Далі викладаю картоплю, перший слой. Потрібно викласти такий прямокутник. Далі майонез. Далі шар капусти. Далі шар копченого м'яска. Капусту і м'яско я розподілила по картоплі. Добре так спресувала руками, щоб був тоненький шар. Щоб потім легше було закручувати. Далі майонез знов. Далі шар огірочків. На огірочок я поставила такий також шар майонезу. Далі жовточок. Це вже буде останній шар. Курага і білок будуть йти для прикраси. Далі я припідняла цей край пергаменту і буду скручувати рулет. Так. Так. Тут цей край піднімаю, так щоб не закрутити у салат його. Далі підтягую. Так акуратно, бо тут може десь огірочок десь вискочити. Чи капусточка так пальцями. Так. Далі потрібно салатик поставити на 15-20 хвилин в холодильник. Тут є трошечки тріщинки, так, картопелька десь тут чуть-чуть не було. Так. Це не страшно, бо там буде декор і не буде видно. Головне, щоб він тримав форму. Салат я вже прикрасила. Спочатку я його змастила майонезом, щоб добре прилипали курага, щоб добре прилипала. І також в білок я додала трошки майонезу, щоб була така однорідна кашка, щоб легше було приліпляти. Так я прикрасила його. Так спішила, тому так вийшло не ідеально. Якщо ви не любите курагу, то можете зробити з вареною морквою так само. Якщо ви не хочете салат з курагою, але не хочете так заморачуватися, бо це довго, поки то клеїти, то все, то можете просто в салат додати курагу і зробити не рулетом, а так просто шарами зробити. Також ще одна порада, щоб курага добре ліпилася до салату. Потрібно її трошечки як пластилинчик в пальцях розминати, так вона клейковину таку дає, і приклеювати тоді. Бо зверху вона добре клеїться, а з боків, так щоб приклеювалася, то трошки важче. Тому треба, щоб вона була така клейка. Дякую всім, що дивилися відео. Дивіться інші відео. На каналі є багато рецептів салатів, закусок, різних страв. І на свято, і на кожен день, і прості, і швидкі. Різні рецепти є на будь-який смак. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Дякую всім, хто підписувався вже на канал. Всім дякую, що дивилися ще раз. До нових зустрічей!